В ефірі телеканалу «Відкритого» прес-центр. З вами Анна Горбунчук. Чоловікам можна. Кабмін вніс зміни до правил перетину державного кордону. Власне, про це сьогодні ми говоримо з адвокатом із Дніпра Романом Коганом. Пане Роман, я вас вітаю. Доброго Дякуємо, дня. Що знайшли час з нами поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, що змінилося в нашому законі щодо перетину державного кордону для чоловіків? Так, дійсно, деяким категоріям чоловікам можна було і надалі виїжджати за кордон. Постановою Кабінету міністрів було внесено зміни до правил перетину кордону спеціальним категоріям громадянам для тимчасового, я наголошую, виїзду за кордон. Для тих категорій осіб, які, по-перше, здійснюють перевезення гуманітарних, медичних вантажів в Україну із-за кордону, вантажів, призначених для Збройних сил України та інших військових формувань, визначених законом. Тобто, умовно кажучи, цю категорію можна визначити як волонтери, які за кордоном купляють гуманітарні вантажі та вантажі, призначені для наших військових, для того, щоб вони за кордоном це закупали та привозили на територію України. Для цього держава надала дозвіл на виїзд такої категорії осіб, і таких осіб будуть і випускали за кордон України. Друга категорія осіб – це водії компанії з перевезення вантажів та перевезення осіб, ну, тобто пасажирів, міжнародне перевезення. Тобто компаніям, які мають ліцензію на міжнародне перевезення, які відповідають усім вимогам для міжнародних перевезень. Та категорія осіб – це спортсмени для виїзду за кордон на проведення певних спортивних змагань. Якщо такі змагання визначені в спеціальному календарі, визначеному Міністерству спорту України, в якому розписано, що ці змагання є в певному переліку змагань, на які будуть їхати наші спортсмени, і таким спортсменам, їх тренерам та особам, які там їх супроводжують, які входять у склад національної збірної або команди з певного виду спорту, таким особам також буде надаватися доступ для виїзду за кордон. Щодо волонтерів та щодо перевізників, які строки передбачено змінами. Раніше такий дозвіл надавався не більше як на 30 днів. І то ходили певні чутки, що не потрібно більше 2 тижнів перебувати за кордоном, потрібно вертатися раніше. Зараз Кабмін визначив чіткі правила, що рішення про виїзд за кордон як волонтерам, так і перевізникам буде надаватися строком не більше, ніж на півроку, але за кордоном перебувати такі особи можуть бути не більше 30 днів. Тобто дозвіл вам надаються на півроку, ви можете виїхати за кордон, 30 днів побути за кордоном, ну, зробити певні дії, які від вас залежать за кордоном, і ви будете зобов'язані повернутися ці 30 днів до кордону України. В чому зміна щодо цих півроку? Це для того, щоб кожен раз заново не погоджувати виїзд такої особи. Виїзд як був, так і залишається на 30 днів. На 30 днів людина виїхала, повернулася, і через там день-два вона може виїхати знову на 30 днів. Тобто, я б це назвав виїзною візою, я б сказав. Такі нові правила. Раніше кожен раз для того, щоб погодити виїзд за кордон на 30 днів, наприклад, для волонтерів організація направляла листа до військової адміністрації тієї області, де знаходиться організація, там, благодійний фонд, громадська організація або інша установа, яка хоче і має можливість завозити гуманітарні вантажі в Україну,
вона кожен раз погоджувала виїзд таких водіїв за кордон на ці 30 днів. Тому держава трошки спростила в цьому питанні це рішення. Вам надається дозвіл на півроку, але не більше, ніж на 30 днів потрібно за 30 днів впоратися та приїхати до території України заново. Пане Роман, окрім цього документу, такого дозвілу, чи потрібні ще якісь власне документи, якісь посвідчення там волонтерам або ж перевізникам? Дивіться, для того, щоб волонтера, перевізника, ну, щодо перевізників, це окрема категорія, що на прикордонній службі прикордоннику мають надаватися усі документи, які підтверджують, що особа здійснює міжнародні перевезення вантажів або пасажирів, то прикордонники це і раніше, і до воєнного стану це все запитувалося. Тобто це перевізник офіційний, ці документи надаються прикордонником. Але додали, як і для волонтерів, це погодження із військовою адміністрацією або з Міністерством інфраструктури цей виїзд. Як це робиться? Організація, на прикладі волонтерів, організація направляє листа до військової адміністрації своєї області або до Міністерства інфраструктури. Є два варіанти, як це робити. І туди можна направити цей лист. В даному листі ви пишете, які вантажі ви плануєте перевозити, звідки і куди. Вас там можуть запитати, уточнюючи документи, якісь інвойси або документи з-за кордону, організація, яка вам, мабуть, за кордону, хоче задонатити, пожертвувати цей гуманітарний вантаж. Все це в електронній переписці із військовою адміністрацією погоджується, направляється лист, що такий-то водій буде здійснювати такі перевезення гуманітарних вантажів, куди, звідки і коли. В цього водія запитується, ну, це додається до листа, його закордонний паспорт та військовий квиток. Да. В цьому листі записується, яка в нього військово-облікова спеціальність, або в нього білий квиток, що він непридатний до військової служби, або на обліку якого військомату він стоїть. Все це запитується в цьому погодженні. І через певний час військова адміністрація або Міністерство інфраструктури вам надає відповідь, що так, вам погоджено виїзд, вашого водія внесено до інформаційної системи «Шлях». Це нововведення під час воєнного стану, інформаційна система «Шлях». І більше нічого водія, окрім його закордонного паспорту, завчасно придбаного страхового полісу «Зелена карта» на автомобіль, в нього на руках нічого не буде. Ну, ще посвідчення водія, тому що... Ліцензія на перевезення міжнародної компанії, якщо вона... Це ще, зараз ми щодо волонтерів кажемо. Да. А, все, да. Це що залишається на руках? Лише його особисті документи. Волонтер приїжджає до прикордонного пункту, в нього прикордонник запитує мету виїзду за кордон або його документи, які підтверджують наявність його можливості виїхати за кордон. Такий волонтер має заявити, що він перетинає кордон через систему «Шлях», що він є волонтером. Його дані вже занесені в інформаційну систему «Шлях», і прикордонник в режимі реального часу онлайн перевіряє, чи є такий водій у системі «Шлях», ставить відмітку, що він вибув, і він поїжджає. Скажіть, будь ласка, чи є тут підґрунтя для спекуляцій, що я маю на увазі? Чи може людина за кордон перетнути і просто не повернутися, там, начебто якось загубитися? Ну, дивіться, організація, яка відправляє таку людину за кордон, в тому числі і водіїв-міжнародників, підписується і гарантує про повернення такої особи із-за кордону. В іншому випадку, якщо така особа не повернеться і не буде будь-яких там відомостей, чому він не повернувся,
якихось поважних причин, але зараз поважних причин, мабуть, немає, окрім серйозних щодо здоров'я. Тому таким організаціям і таку особу можливо буде чекати кримінальне провадження щодо, по-перше, незаконного перетину кордону, по-друге, підробка документів, оскільки можна це кваліфікувати як ви підробили документи для того, щоб людина виїхала. І третя кваліфікація щодо російського уклонення від призиву. Угу. Все це можна так інтерпретувати. Як це закінчиться, я не знаю. У нас військовий час лише 3 місяці, і тому доведених кримінальних справ до суду, мабуть, цього питання ще немає. Пане Роман, давайте нагадаємо в цілому, кому можна перетинати кордон, кому ні? Кому не можна? Чоловікам маю на увазі, так? Кому не можна? Чоловікам. По-перше, особи призовного віку – це від 18 до 60 років. Це загальна категорія, кому не можна виїжджати за кордон. Усім не можна виїжджати за кордон, окрім і закон, і постанови, підзаконні нормативні акти вже визначають виключення. Це особи, звільнені від мобілізації, але там виникають питання в тому, що в нас є багато категорій осіб, які частково або повністю звільнені від мобілізації, але прикордонники їх все одно не випускають. Це питання, я вважаю, потрібно урегулювати все ж таки із прикордонною службою та, там, наприклад, Міністерством освіти, тому що багато викладачів, які мають наукові ступені, працюють, вони за законом звільнені від мобілізації, в них там є ставка більше 0,75% часу, що вони викладачі вищих навчальних закладів, але в них звільнення від мобілізації є, але за кордон їх наразі не випускають. Чому? Військкомати розводять руками і кажуть, що в окремих документах такої категорії для виїзду немає. Тобто законом передбачено, що можна, а в інших підзаконно-нормативних правових актів такого, на жаль, не погоджено. Що погоджено? Такі суперечності, так? Так, є певні в законі суперечності. Не в законі, а між законом та як його інтерпретують прикордонники та військові комісари. Чіткі виключення, кому можна виїжджати? Особам, які мають 3 і більше дітей, неповнолітніх. Для того, щоб такі особи могли виїхати, на руках потрібно мати свідоцтво про народження ваших дітей на руках. Це мають бути саме діти? Або ж можуть бути діти всиновлені, або ж якими людина опікається? Щодо опіки це окремо, всиновлені діти. Ага. Це саме батьки. Батьки дітей 3 і більше. Це окрема категорія, яким можна виїжджати. На руках є 3 свідоцтва про народження ваших дітей, вас випускають. Друге. Особи, які не придатні до військової служби, про що дає це той білий квиток, да? Так, але в наших білих квитках, в кого вони є, більш за все написано, непридатний до військової служби у мирний час, частково придатний у військовий. І таких осіб не випускають. Да. Угу. Є такі категорії громадян, які мають певні вади здоров'я, але все одно вони можуть бути мобілізовані. Не обов'язково на передову, але в тилу щось робити, те, що потрібно для Збройних сил України. В них так і прописано, частково придатний. І цю часткову придатність, на жаль, їм також це не надає право на виїзд за кордон. Чітка категорія осіб – це інвалідність 2-ї та 1-ї групи, якщо не помиляюся. Таким особам дозволяють виїхати, але я чесно скажу, що на практиці одного з мого клієнта, в нього було тяжке захворювання, епілепсія, на кордоні дуже-дуже, мабуть, 2 рази відправляли до військового комісаріату, щоб надали відповідні довідки, що цьому можна виїжджати. Тобто просто маючи
якісь там певні захворювання з діагнозами, ви розумієте, що ви не придатні до мобілізації, але на прикордонна служба ваші медичні документи передивлятися не буде, вас відправлять до військового комісару, який має видати відповідну довідку. А таких довідок там, мабуть, близько 4. Про те, що непридатний, можна виїжджати за кордон, та ще декілька там щодо цього, ну, тобто військовий коло пекла, може, може перерозглянути і вирішити, що ви все ж частково придатний, так, комісаріат, я правильно розумію? Це може на місці. Таке заключення може зробити виключно військова лікарська комісія в відповідному військовому комісаріаті. Угу. Тому така особа проходить лікарську комісію для тих, в кого немає точно зазначеної довідки, що ні, не придатний і може виїжджати. В нас просто багато є категорія громадян, які вважають, що вони не придатні до військової служби, а військовий комісаріат так не вважає. Там буде сюрприз, власне, на кордоні. Так. Це буде, по-перше, сюрприз на кордоні, що у вас немає відповідної довідки з військового комісаріату про те, що ви можете виїжджати за кордон за станом здоров'я, як непридатний до військової служби. А чи можна служби? Цю довідку, наприклад, ну, у своїй області, у своєму комісаріаті так дістати і вже з неї поїхати з такою довідкою? А, чи там все одно будуть перерозглядати? Вас все одно відправлять на військову лікарську комісію. Угу, зрозуміло. Ну, це на практиці. Як це за законом? В тому, що якщо в людини є там той же білий квиток, якому написано непридатний до військової служби, на практиці, на жаль, їх все одно відправляють до військових комісаріатів. Угу, зрозуміло. Чи є ще категорії, які звільнені? Так, є категорії опікуни. Угу. Щодо осіб з інвалідністю, які не спроможні за собою здійснювати догляд. Тобто це інваліди, яких визнають за рішенням суду недієздатними, люди з інвалідністю, неправильно казати, інвалідів, рішенням суду їх визнають недієздатними і призначають опікуна із членів їх родини або іншої особи, яка з нею проживає. Рішення суду, рішення органу опіки про те, що саме ця особа є опікуном такої особи, і така особа, навіть якщо вона придатна до військової служби, вона є супроводжуючою особою такої людини, яка потребує постійного догляду. Це також питання до наших громадян до воєнного часу. Дуже багато громадян є такі родичі, за якими був потрібний такий постійний догляд, за такими людьми з інвалідністю, за якими потрібно було встановити... Просто пенсіонери поважного дуже віку. Не зовсім. Це не там... Ну, яких там, наприклад, є хвороба, там, тяжка форма діабету, наприклад. Так, не зовсім. Лише виключно, якщо є лікарські документи, які визначають, що за такою особою потрібний постійний догляд. Що таке постійний догляд? Це за людьми, які не можуть за собою доглядати. Це зрозуміло. Це досить складна категорія громадян. Угу. Ті, які добре розуміють, що відбувається, ті, які можуть самостійно перетнути кордон, так. Таким особам не завжди цю опіку встановлюють, тому що вони дієздатні, в них є тяжкі. Але є багато громадян, які не задавалися цим питанням щодо встановлення опіки над такими людьми, над якими вона потрібна. Вони ними дійсно фактично опікалися, але ніхто юридично це не оформлював. І зараз це стало питання для них номер один – вивести такого родича, але його не випускають. Не родича, а супроводжуючу особу. Пане Роман, на жаль, наш ефірний час скінчився. Я впевнена, що все ж цю тему можна продовжити ще на одному ефірі. Так, ми ще про це поговоримо точно. Дуже дякую, що знайшли час та до нас завітали. Розповіли про зміни так щодо перетину державного кордону чоловіків. Нагадую, що наш гость сьогодні був Роман Коган, адвокат із Дніпра.
З вами був телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Все буде добре.